сімилі різдвяні миші – лише один із товарів, які, як сподіваються магазини, простимулюють покупців витрачати гроші цього святкового сезону. Від дрібничок, вінків та гірлянд до розкішних ароматичних свічок. Компанії демонструють останні тенденції на лондонському ярмарку «Дух Різдва». Тут зібралося понад 600 роздрібних продавців. Багато хто очікує, що майбутні свята будуть більш прибутковими. Я не впевнена, що люди святкуватимуть Різдво масштабніше, але я думаю, що сюди прийде більше людей. Усі дуже хочуть вийти з дому, піти в гості та зустрітися з тими, кого давно не бачила. Те саме стосується і шопінгу. Торішній святковий сезон для багатьох був складним через кризу вартості життя. Але у 2024-му, за прогнозами, обсяг роздрібного продажу у святковий сезон у Великій Британії сягне 96 мільярдів фунтів стерлінгів. Це трохи менше, ніж 125 мільярдів доларів. Цього разу у тренді суміш традиційного та сучасного стилів. Гарний приклад – екологічно чисті цілісні дубові ялинки. Їх демонструють уперше. Модульна конструкція дає змогу дереву рости шляхом додавання компонентів. Водночас зберігається класична форма ялинки. Ця ялинка прослужить десятиліттями, а коли вона повернеться в довкілля, то не зашкодить природі. Ми вже зауважили, що цього року ситуація з продажами поліпшилася. За початок листопада ми продали втричі більше, ніж замовляли торік. Ярмарок «Дух Різдва» проходить у Лондоні з 4 по 10 листопада.